Четверо дітей загинули в пожежі у Черкаській області. Пожежники викликали сусіди, які помітили вогонь на покрівлі хати. Вогнеборці 2 години гасили полум'я. І лише коли почали розбирати завали, знайшли тіла дітей від 8 до 2 років. Поліція вже з'ясувала, що мати затопила піч, закрила дітей у хаті, а сама пішла.